Троїть, димить, не тягне, чек на панелі. В ремонті Ford Tourneo Connect 2014 року з дизельним двигуном об'ємом 1,6 літра. Проводимо замір електричної частини форсунки Continental. Опір п'єзоелемента, слідуючи рекомендаціям виробника, має бути від 150 кОм. Нова форсунка, наприклад, має опір 200 кОм. У даному випадку перша форсунка має опір 55 кОм, а інші навіть менше. Через стан електричної частини немає можливості виміряти регулювальний зазор, а отже немає можливості відрегулювати його. Враховуючи те, що з 4 форсунок можливо відрегулювати тільки першу, а інші вже не будуть працювати належним чином, прийнято рішення встановити 4 нові форсунки. Так як п'єзоелемент форсунок Continental не підлягає відновленню, реставрації або ремонту. При замірі зазору сильно просідає напруга, тому тестер вибиває помилку. Ми бачимо, що ситуація критична. Інші параметри в нормі, серйозні проблеми саме з опором п'єзоелемента. Проводимо демонтаж старих форсунок. Дотримуємося нумерації по циліндрах і віддаємо старі форсунки клієнту. Нові оригінальні форсунки Continental вже чекають на встановлення. Готуємо посадкові місця та самі форсунки. Змащуємо пастою як форсунки, так і кріпильні болти. Встановлюємо нові форсунки. Затягуємо динамометричним ключем, дотримуючись момента та кута затяжки. Прописуємо нові кода форсунок. Готово!